зараз головна, поки що для нас всіх є головна інформація одна. Це головна зброя одна, це є зброя. Наша зброя – це інформація. Іншої зброї, крім інформаційної, ну, крім тих, хто зараз гине і стікає кров'ю в окопах Донбасу, яких обстрілюють 152-ми мінами, які заборонені мінськими так званими домовленостями, а деяка зброя заборонена навіть Женевськими конвенціями, так? То для них є зброя вже зброя. І для нас поки що ще зброя – це є інформація. Бо саме інформація – це те, що впливає на прийняття рішень. Перевіряєте все по джерелах. Що ми повинні продукувати? Ми повинні зробити все, щоб сфокусувати українське суспільство. Всі наші суперініціативи, ви всі дуже креативні, ми всі дуже креативні, але нам треба концентруватися. Треба вміти десь поступитися через власне его. Ми готові до цього. Я завжди казав, що мені пофігу, який буде бренд причеплено до тої чи іншої акції. Це радив і нашим побратимам з керівництва Світового конгресу українців і так далі. Просто ми готові допомагати в цьому. Ми з нічого. На холодильнику я написав Саша Іванов, був співтворцем цього, цей хештег «Ukrainians will resist», який зараз побиває всі тренди Твіттеру і інших соціальних мереж. Як і, до речі, українці і вигадали, не як і на МЗС, а українці Заходу вигадали, придумали цю геніальну кампанію «Stand with Ukraine», яку ви всі дуже активно проводите на Заході. Ми вміємо перемагати багатомільярдні корпорації Москви з агентурою в всій світовій пресі. Ми вміємо це робити, бо за нами правда. Але для цього, щоб це вийшло у нас, нам треба просто фокусуватися. Ну, прохання, хто поширює якусь інформацію, яка стосується зараз опору окупації, опору агресії Москви, не нехтувати, власне, цими хештегами. І «Stand with Ukraine», ми також зараз почали його поширювати, і «Ukrainians will resist». Для чого це робиться? Для того, щоб, по-перше, можна було групувати цілі блоки інформації. По-друге, це пробиває будь-яку новину, яку ви ставите чи на Твіттер, чи на Фейсбук, чи іншу соцмережу, в тренди, тому що є загальний тренд. Якщо цей тренд підживлюється, якщо кожного разу буде 1000, 2000, 5000 постів з тим хештегом, то алгоритми так побудовані всіх соцмереж, якщо це трендова річ, вона буде завжди вище інших показувати стрічці. Зараз у нас іншої зброї, на жаль, немає. На жаль, держава не спромоглася побудувати ефективного іномовлення. Те, що почали збудуватися, було знищено під корінь, редакцію вигнано на вулицю. І ми не маємо жодного англомовного, німецькомовного, іспаномовного і так далі ресурсу, який би зараз говорив 24 години на 7, би говорив, а ви б могли, наші друзі з діаспори, брати і просто поширювати звідти місце. Немає такого у нас зараз ресурсу. Але ми з вами його зробимо. Побачите, що зробимо. Отак от на колінці, на холодильниках придумуємо такий ресурс. У мене вже є ідея, як це зробити. І ми будемо окремо з вами зв'язуватися. Але треба зараз сфокусуватися.